Бойові вітання в студії Олександра Литинська. В народі кажуть, маловітряна весна до сухого літа. А про погодні явища найближчої доби середи 12 квітня пропоную дізнатися просто зараз. Отже, найнижчі нічні показники на заході плюс 2-3, найвища денна температура 10-11 градусів. Тут хмарно з проясненнями та суттєвих опадів не прогнозується. Мінливо хмарно на півночі, на більшій частині території мають пройти нетривалі дрібні дощі. Температура по регіону в нічні години опуститься до 4-5 градусів, у день прогнозується 10-11. У східній частині термічні показники в нічну пору будуть в межах плюс 4-6 у денний час, від 11 до 14 триматиметься хмарність із проясненнями, подекуди за прогнозами теж короткочасні опади. На півдні хмарність із проясненнями має принести дощі переважно невеликої інтенсивності. Ртутні стовпчики термометрів фіксуватимуть 5-6 градусів у нічні години та до 14 в день. 3-7 тепла очікується в темну пору доби у Криму. Найвища денна температура, що передбачається на півострові, плюс 13-15. Пануватиме ясна погода, опади малоймовірні. У центрі країни синоптики завбачають мінливу хмарність та дощі від нерясних до помірних. Протягом ночі показники на термометрах становитимуть 4-6 тепла, а в день 11-13. Київська кондитерська «Жорж» у 80-х роках 19-го століття могла приваблювати містян не лише численними тістечками і цукерками, а й дотичністю до мистецтва, адже інтер'єри у цьому закладі створював тоді ще молодий, але надзвичайно талановитий художник Михайло Врубель. У той час він розписував Володимирський собор, але після роботи митець не уминав нагоди підзаробити. Так от, якось Врубель, працюючи в храмі, випадково вимазав кінчик носа зеленою фарбою. І коли йому про це повідомили, художник, який вирізнявся своїми епатажними діями, замість витерти невеличку пляму, взяв іще пальцем з палітри трохи яскраво-зеленої фарби «Поль Веронез» і повністю намастив нею ніс. Відтак, прямуючи в кондитерську «Жорж», Врубель здивував перехожих, а надто продавчинь закладу. І далі про погоду. Тож, у столиці та області найближча доба має відзначитися хмарністю з проясненнями та короткочасними дощами. На термометрах прогнозується в нічні години плюс 4-5 градусів, у денну пору в середньому плюс 11, вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. На цьому все. Зичу соняшного настрою за будь-якої погоди. З Росії води вам!